Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко про головні теми випуску. Захисники собак вийшли під стіни Херсонської міської ради з вимогою передати бюджетні гроші від комунального підприємства «Гарантія», яке опікується безпритульними тваринами в місті, волонтерам. У художньому музеї імені Олексія Шовкуненка відкрився фотопроект «Катинський злочин. Правда і пам'ять». На стадіоні «Кристал» змагалися спортсмени з інвалідністю. У місті пройшла обласна спартакіада «Повір у себе» та чемпіонат з легкої атлетики. А зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні захисники собак вийшли під стіни Херсонської міської ради з вимогою передати бюджетні гроші від комунального підприємства «Гарантія», яке опікується безпритульними тваринами в місті, волонтерам. Як все пройшло, знає наша Наталія Тимофєєва. На мітинг прийшло близько 15 херсонців, які тримали плакати із лозунгами про підтримку бездомних тварин. Майже така сама кількість прийшла з боку комунального підприємства «Гарантія», яке опікується притулком для бездомних тварин, і роботою якого і прийшли висловити сьогодні на задоволення херсонці. Організаторка акції Рима Бараненко пояснила, чому зібралися херсонці. Основна вимога акції – забрати у КП «Гарантія» повноваження по роботі з безпритульними тваринами. Аргументація така – вони з нею не впорались. Це бачать херсонці протягом років. Собак стало більше. Вони не стерилізуються і кошти, кажуть активісти всі, використовуються нераціонально. Лише 10% з 1 800 000 гривень йдуть на стерилізацію. І то є претензії до її якості. Ігор Семенчев, який очолює комунальне підприємство «Гарантія», якому підпорядковується притулок для бездомних тварин, звинувачення відкидає. Все, що заявлено сьогодні Барановською і Тарасовою. Все, що заявляє сьогодні Бараненко і Тарасов, це чиста провокація. Коли я виганяв їх з 21-ї школи в Антонівці, вони хотіли вчинити несанкціоновані дії. Це відбувається і досі. Жодної копійки з КП «Гарантія» не за цільовим призначенням не було спрямовано. Учасники акції прийшли з вимогами до влади, щоб комунальне підприємство «Гарантія» позбавили прав займатися бездомними тваринами. Одна з причин – собаки там утримуються, на думку їх захисників, у неналежних умовах. У соцмережах кілька разів з'являлося відео з притулку на вулиці Бурназяна. Останнє таке відео було викладено 31 березня. От сніг, пожалуйста, ось сніг капає, вони закінчують, це смерть від інтеріта. От у них із попи кровавий понос, це плює. Боже мой. Ну, конечно, боже Саша, мой. Саша, Саш, Саша, ты чего там стоишь? Этот приют не имеет права Саш, принимать щенков. Чего ты там должен, стоишь? Должен, ну, что ты сам разговариваешь? Ну, щенки... Ну так я що зроблю? Олена Андрухова з організації «Шанс», яка існує на пожертви людей, розповіла, що зараз у міському комунальному притулку все гаразд. Від сьогодні вона там працевлаштована. Ми досягли консенсусу з Ігорем Семенчевим. Триває робота. Я буду виїжджати на відловлювання собак. Будемо змінювати підходи. Я буваю на Бурназяна щодня. Доглядають за тваринами добре. Альтернативу пропонуємо віддати ці кошти зоозахисникам, які працюють давно в цій сфері і роблять безкоштовну роботу по стерилізації тварин. Вони готові надалі безкоштовно, без зарплати, без нічого виконати цю програму для міста. Комунальне підприємство «Гарантія» згідно статуту прописано, що ми маємо право займатися відловом, стерилізацією, вакцинацією безпритульних тварин. Волонтерам не виділять кошти. Волонтери – це просто люди. У них немає підприємства, у них немає, вони просто фізична особа. Після акції під будівлею міської ради її учасники пішли до кабінету першого заступника міського голови Ігоря Козакова, щоб почути його думку з приводу того, як вирішувати проблему із бездомними тваринами у Херсоні. Давайте збиратися якоюсь робочою групою депутати, да, міської ради, тому що це повноваження, я нагадую, згідно закону про місцеве самоврядування, або виділяти кошти виключно на пленарному засіданні сесії міської ради, або створювати чи не створювати нові комунальні підприємства.
вирішили, що робоча група із розгляду вимог учасників акції збереться наприкінці наступного тижня. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. У Херсонському обласному онкодиспансері стартував благодійний проєкт «Краса в боротьбі за життя». Місцеві перукарі-волонтери робитимуть зачіски пацієнтам закладу. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Ірина Сокур, головна лікарка онкодиспансеру. Ініціатором цього проєкту є приватний підприємець Марина Касаткіна, яка організувала перукарів з міста Херсона, всіх небайдужих людей, які готові прийти і поділитися своєю працею заради того, щоб підтримати наших пацієнтів, які знаходяться у нас на лікуванні. І метою цього проєкту є підвищити настрій для пацієнтів і зробити їх гарними і привабливими, незважаючи на те, що вони проходять таке серйозне лікування в такому дуже серйозному закладі. Спасибо, звісно, тим людям, що не байдуже до нас, що ми больні, та там хоч це економія та на парикмахерську, та тому що пенсія 1900 з копійками та. А лікування та за що та там? Так що спасибо, хочу бути красивим. Добре, що про нас піклуються. Дякуємо їм. Я хочу зробити каре. Ми не так далеко працюємо, і виходить, що ми бок о бок сталкиваємося з пацієнтами онкодиспансера. І на сьогоднішній момент виникла мисль о тому, що нам хотілося б створити більш комфортні умови для вас. Ініціаторка проєкту Марина Касаткіна говорить, що сьогодні до нього готові долучитися 10 салонів міста. Зацікавилися також майстри з Каховки та інших міст і сіл області. Це дозволить реалізувати проєкт «Краса в боротьбі за життя» на постійній основі, а пацієнти диспансеру раз на тиждень користуватимуться послугами перукаря безплатно. Салон, який я відкрила 6 років назад, знаходиться... Салон, який я відкрила 6 років тому, знаходиться через дорогу від онкодиспансеру, і до нас часто приходили його пацієнти. Після того, як минуло 6 років, ми розуміємо, що це не той комфорт і не ті умови, які їм потрібні. Нам навіть іноді незручно було брати за це гроші, обслуговувати за якусь ціну. І ось ми порадились з майстрами, створили вайбер-групу, у якій опитали майстрів нашого міста, чи погодились би вони взяти участь у цьому проєкті. Дуже багато було відгуків. Говорили, скажіть час і дату. Тільки говорили, що ви тільки скажіть час і дату. Перші пацієнти імпровізованого салону повертаються від майстрінь зачісок з новими стрижками. Майстери отличні. Олена Протопопова, Олександр Шепель, Суспільне, Херсон. Міжнародний історико-освітній проєкт «Катинь. Правда і пам'ять» відкрився у Херсонському обласному художньому музеї імені Олексія Шовконенка. Далі Оксана Хлібус. Відкрили виставку «Молитву і пам'ять жертв Катинської трагедії». Здробище Марії Ласки, Пана Пан з того, благословено, що день за небесами, і благословено молод живота Твоєго, Єзус. Проєкт підготовлено музеєм традицій незалежності та товариством «Катинська родина», що знаходиться в місті Лоць у Польщі. Виставка вже побувала в Києві, Одесі та Харкові. Проєкт створено на основі документів 1939-1943 років. 80 років тому, 1 вересня 1939 року, почалась Друга світова війна. Більше ніж за півроку, у квітні 1940-го, у Катинському лісі, тоді ще Смоленської області, НКВСівці розстріляли 14 700 полонених польських військових. Серед взятих у полон 1939 року поляків був бригадний генерал Маріуш Заруський, який помер у Херсонській в'язниці, розказала нам Розалія Ліпінська, голова Херсонського обласного польського товариства «Полонія». Коли розпочалася війна, і тоді всіх військових, які були у Львові, в Польщі, якщо їх забирали і відправляли в табори. Тут Херсонщина зв'язана з бригадним генералом Маріушем Заруським, який теж у 40-му році був тут і помер в 41-му. Вчора, 10 апреля. Вчора, 10 квітня 2010 року, сталася авіакатастрофа, в якій загинув президент Польщі Лех Качинський і вся польська еліта, що перебувала там. Вони летіли вшанувати пам'ять тих, хто загинув у Катині у 1940 році. Катинський злочин – це назва того масового вбивства, що зчинив Радянський Союз у 1940 році. Відвідувачі виставки поділились враженнями.
Вважаю, що всі люди мають знати про цю трагедію, щоб ми шанували пам'ять та вивчали історію. Деякі речі сьогодні нам відкриваються по-новому. Все, що ми вчили, перевертається. Ми маємо прагнути, щоб ця трагедія не повторилась. Дуже задоволений, тому що почути, як гарно польський консул розповідає і його товариш, там, партнер розповідає про Катинь, стільки інформації. І я додатково читаю, щоб отримати додатково цю інформацію. Тому я дуже і задоволена, і кажу велике дякую організаторам виставки. Оксана Хлібус, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. У Херсонській світлиці обласного центру народної творчості відкрилася виставка вишитих картин української співачки, телеведучої, громадської діячки Анжеліки Рудницької. Майстриню вважають засновницею техніки етномодерну. Вона авторка 70 виставок, що експонувалися в музеях України, Європи та Азії. Бачили роботи Анжеліки Рудницької кореспонденти Суспільного. Анжеліка Рудницька відома в багатьох галузях мистецтва, говорить начальниця інформаційного відділу Центру народної творчості Наталія Вигоднар. Сьогодні на неї чекали в Херсоні, але авторка вишиваних картин зараз на сході країни з волонтерською поїздкою. Її картини після виставки в Херсоні покажуть в інших містах області. Ця виставка присвячена Великодню, тематика в більшості своїй відноситься до великодніх символів. Тут представлений найбільший ряд її робіт. Це сад чеснот, називається цикл, дерева писанки. Взагалі в цьому циклі близько 40 робіт, і кожна робота приурочується до певного дня Великого посту. Сьогодні тут 33 роботи представлені. Це і дерева писанки, і роботи з циклу «Декаполіс», «Сонцестояння», «Незриме коріння». Взагалі треба сказати, що творчість Анжеліки насичена дуже такими давніми сакральними смислами, знаками, символами. І от сьогодні глядачі зможуть познайомитися з творчістю нашої мисткині. І хочу сказати, що чим більше вдивляюся в кожну роботу, тим більше вона розкривається. Її техніку взагалі можна назвати вишиваним живописом. Тобто настільки тонка лінія, і вона використовує, здається, з одного боку традиційні елементи, звичайні, да? Нитка, різновиди її голку, але своєрідність відчуття її як майстра саме в цьому напрямку зрозуміло відчувається в кожній роботі. І я хочу сказати, що ці одні з перших її робіт, які були, і це основна тема її, це дерево, так? Але дерево в різних виглядах, і ми це бачимо і в її подушечках роздумовках, і в її гобеленах. Мені дуже приємно, що ця виставка одразу з Луганської області переїхала на Херсонщину. Там вона була дуже багато часу, її змогли побачити практично всі жителі Луганської області. Молоді дуже багато, тим паче, що ми знаємо, що Анжеліка Рудницька – це є організатор, натхненник взагалі народження такої великої мистецького проєкту, як «Територія А». Це перші були об'єднані в Україні молоді виконавці, співаки сучасної української музики, тобто всієї популяризації, все це взяла на свої плечі саме Анжеліка. І в той момент, коли вона була захворіла і практично лежачи, вона почала вишивати. Вона почала вишивати, і після того у неї отак от потрошку вибудувалась така величезна виставка. І найголовніше, що присвятивши виставку, присвятивши свої роботи саме Великодню, то взагалі вона поставила тепер для себе за мету на кожен великодній день до Великодня вишити окрему вишиванку. Побачити творчість майстрині прийшли культурологи, студенти херсонських навчальних закладів. Іван Берізко говорить, що творчість Анжеліки Рудницької його надихнула. Я дуже радий, що все ж таки існуючі люди, які звертаються до традиційного мистецтва і якось модернізують
реалізують його. Зараз існує така тенденція, що деякі люди забувають своє коріння, свої традиції. І дуже добре, що залишилися такі особи, які не забули, хто вони є, і що вони пишаються традиціями України. Завжди відвідую світлицю. От тут завжди є дуже цікаві виставки наших майстрів. І сьогодні, ви знаєте, теж дуже приємно здивований. Анжеліку Рудницьку знав як співачку, як там такого творчого діяча, але не знав, що вона займається саме такою творчістю. І дуже приємно, що напередодні Великодня маємо можливість побачити її творчість саме на цю тему. Тобто от дуже символічно дерево в виді наших писанок, дуже символічно. Олена Протопопова, Олександр Шепель, Суспільне, Херсон. У Херсоні на стадіоні «Кристал» змагалися спортсмени з інвалідністю. Вони приїхали з Каховки, Нової Каховки, Старої Збурівки, Таврійська, Сивашів, Калинівського та інших міст і сіл Херсонщини. На обласній спартакіаді «Повірив у себе» та чемпіонаті з легкої атлетики серед людей з інвалідністю побував наш кореспондент Андрій Усов. Біг на 60, 100, 400, 800 метрів. Метання м'яча, штовхання ядра, стрибки у довжину. Спортсмени з інвалідністю на чемпіонаті області змагалися за програмою Дефолімпійських ігор. Змагання розпочалися о 10-й ранку з гімну. Потім хвилиною мовчання вшанували пам'ять колишнього керівника Херсонського регіонального центру фізичної культури і спорту «Інваспорт», заслуженого тренера України Івана Івановича Міщенка. До участі було заявлено 150 спортсменів. За словами організатора спартакіади Руслана Малашенка, на момент шокування встигли приїхати 130. Спартакіада – це вже 25-та обласна спартакіада, проводиться кожного року вона. А чемпіонати області ми проводимо це вже втретій. І вдруге ми присвячуємося пам'яті Міщенка Івана Івановича цим змаганням, тому що він сам був тренер з легкої атлетики, виховав плеяду там чемпіонів. І тут одночасно проводяться діти, це 2004-2009 роки, і хто з 2003 і старше, чемпіонаті області будуть приймати участь. З Великоолександрівського району приїхала команда Калинівської спеціальної школи-інтернату. Тренерка Світлана Трофименко говорить, що кожного року її вихованці посідають призові місця. Ці діти з особливими освітніми потребами, які потребують обов'язково цих змагань, де вони змагаються з такими самими, як і вони. Кожного року ми приймаємо участь у цих закладах, змаганнях, і кожного року у нас є досягнення грамоти та медалі. Минулого року у нас було 2 золоті медалі за перше місце, біг і її метання. Учениця 6 класу Калинівської спеціальної школи-інтернату Вікторія Живило торік додому привезла золоту медаль. Цього року сподівається на найгірші результати. Буду змагатися в молодшій ланці і біг 60 метрів, стрибки і метання. Інша призерка із калинівської команди Тетяна Панасенко, за її словами, має досвід участі у подібних змаганнях і вважає їх нелегкими. На легку атлетику їздю із 7 класу сюди. Як поступила, займала перші, другі місця. Біг може бути таким складним немножко, то метання і ще і стрибки. Вчителька фізкультури Старозбурівської спеціальної школи-інтернату Єлизавета Денисова дітей тренує 46 років. Розповідає, що команду привезла не у повному складі, приїхало 19 дітей. Іншим не вистачило місця в автобусі. Дома залишилось дуже багато, які б хотіли поїхати, але автобус дуже маленький. Хочемо досягти перші і другі, треті місця, але спортивна база у нас не дуже гарна. Ми займаємося в лісі. Ні, ну ми любимо спорт, любимо. Як нам сказали, що ми будемо їхати на змагання, ми робили зарядку, стрибали, бігали, готувалися, кожне утро бігали. Президент Федерації легкої атлетики Херсонської області Андрій Балонь наводить дані щорічного оцінювання легкоатлетів. Говорить, що вони свідчать про зростання рівня підготовки спортсменів.
ми піднялись на 103 пункти в порівнянні з нашими показниками минулого року. Хоч це, можливо, вам нічого не говорить, але це свідчить про те, що ми розвиваємось. На жаль, спортивна інфраструктура ще не відповідає в першу чергу і потребам для цих спортсменів, для їх підготовки і для демонстрування якісних і конкурентних результатів. Змагання тривали до 14-ї години. Першим у їх програмі був біг на різні дистанції. Далі стрибки у довжину, а на сам кінець – метання м'яча та штовхання ядра. Андрій Усов, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. Нагородження переможців тривало годину. Загалом було вручено близько сотні грамот. Імена тих, хто посів перші місця, кореспондентам Суспільного повідомив організатор змагань Руслан Малашенко. Переможці обласної спартакіади повір у себе. Спортсмени з ураженнями опорно-рухового апарату. Яна Лєбідєва – штовхання ядра. Віктор Корінєв – штовхання ядра. Михайло Булима – стрибки у довжину. Артем Мудрак – біг на 400 метрів. Світлана Микитіна – біг на 100 та 400 метрів. Ольга Яковенко – біг на 100 та 400 метрів. Сергій Тихоненко – біг на 400 метрів. Спортсмени з порушеннями слуху. Дмитро Раслуцький – біг на 800 метрів. Ігор Дерев'янко – біг на 400 метрів. Павло Іляшенко – біг на 100 метрів. Вікторія Живило – біг на 100 та 400 метрів стрибки. Максим Затолока – біг на 100 та 400 метрів. Микола Диденко – біг на 100 метрів. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС «Суспільне медіа». Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:30.